Вітаю на каналі Української правди. Зараз будемо говорити про південь. По-перше, дрон Гур-Магура сьогодні ефектно попрацював у Чорному морі. По-друге, за острів Нестрига відбуваються бої. Це той острів, який нещодавно взяли під контроль Збройні сили України. Росіяни продовжують атаку з неба Одеси і інших міст на півдні. Ну і насамкінець цікаво, чи на тлі очікуваного наступу росіян посилюються оборонні укріплення на півдні, зокрема у Запоріжжі. Про все це спитаю далі у начальника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Вітаю вас. Вітаю, студія, вітаю, глядачі. Далі увімкну відео для наших глядачів. Відео ГУР, ураження у Чорному морі сьогодні, і спитаю вас, що відомо про катер, який було уражено. Я бачу, що українці у соцмережах применшують значущість цієї атаки, мовляв, там надувний човен, а не катер. Поясніть, будь ласка. Ну, тут є кілька таких основних моментів. Давайте спочатку проговоримо взагалі щодо цього катеру. А потім щодо двох таких моментів, як виходи в море і складність проведення таких операцій. Перше, що стосується безпосередньо цього катера. Ну, треба розуміти, що навіть питання не в його вартості, питання в тому, що він виконував завдання, так само, як і інші подібні одиниці. І завдань у них вистачає. Ми так само застосовуємо подібні одиниці для виконання наших завдань. І відповідно для них роботи вистачає. Це контроль акваторії, там пошук вибухонебезпечних, що завгодно, протидиверсійна діяльність. Тобто насправді спектр завдань для таких невеличких човнів, так, ну в принципі це катер, це не човен навіть, це катер і відповідно це бойова одиниця. І якщо в якийсь момент у них стає на одну бойову одиницю менше, тим більше яка коштує трохи більше мільйона доларів попередньо. Ми поки що не підтверджуємо його тип і вартість, але це так попередньо. Але тут є два більш цікавих моменти. Перше, ворог періодично намагається висовувати носа зі своїх баз і дивитися на реакцію. Сьогодні це катер, там, вчора це протимінний тральник, якийсь невеличкий патрульний катер, наприклад, типу Раптор або Серна. Післязавтра це може бути розвідувальний корабель, який теж за розмірами недалеко відрізняється від протимінного тральника. Тобто він прощупує, що дозволено. Це по-перше. І так, звісно, йому нагадали, що не дозволено нічого. І це важливо, це зберігає паритет, зберігає той статус-кво, який у нас зараз є в морі. Так, у нас є проблема з наявністю у ворога підводних човнів. І дві з трьох останніх атак, верифікованих калібрами, більше ніж за півроку, були здійснені саме за допомогою субмарин. Це окрема проблема, з нею окремо розбираються. А другий важливий момент, враховуючи те, наскільки вони щільно патрулюють цю територію, і саме патрулюють її в повітряному просторі, тобто не маючи можливості фактично здійснювати патрулювання кораблями і катерами, як це має бути штатно, вони збільшили повітряну компоненту, збільшили її в рази. Якщо раніше це було кілька одиниць, так, то зараз це десятки літаків. Це сотні літаковилітів дронів на добу. Сотні. І це як мінімум 5 різних моделей дронів повітряної розвідки. Це Орлан 10, який ми всі вже знаємо, Зала, Суперкум, Форпост, Маджахер 6 іранського виробництва. Вони всі виконують задачі з розвідки і моніторингу. Окрім того, літають постійно сушки, міги, інші види техніки повітряної. Це і гелікоптери, і літаки, які мають там невелику швидкість, той самий БЕ-12, гідролітак, який вони вже списали кілька разів, але все одно повернули в стрій. Тому що треба виконувати завдання з патрулювання акваторії. От просто уявіть собі, наскільки насичено повітряний простір, для того, щоб контролювати прибережну смугу, цивільне судноплавство, тобто все те, що мали робити з кораблів. Раніше, до речі, біля Керченського мосту від 10 до 14 одиниць перебувало постійно, одночасно. Зараз там нуль. І враховуючи ту кількість авіації, яку вони задіяли, провести операцію зі знищення
чогось там в морі, ну, насправді це завдання зірочкою, як мінімум. Це такий вже next level в плануванні і застосуванні. І, може, суспільство до кінця не зрозуміло важливість цього кейсу конкретно, але ворог зрозумів цей натяк, повірте мені. Добре, а які загалом задачі виконують от подібні атаки, взагалі присутність так дронів ГУР, можливо, інших дронів СБУ? Чи коректно говорити про те, що промацують ґрунт перед операцією знищення Керченського мосту? Ну, в принципі, операція зі знищенням з застосуванням дронів вже відбувалася. І тут тактика застосування, вона вже не тільки спланована, вона вже фактично була виконана, приведена до дії. І відповідно планування потібних операцій, воно вкрай складне. І всі ці операції, вони унікальні. Тому сказати, що це там якісь з елементів подібних прощупувань, я не можу, тому що не ми застосовуємо фактично. І розкривати там тактику застосування подібних систем я не буду, але тим не менш. Можемо констатувати, що планування відбувається на високому рівні. І якщо це буде Керченський так званий Кримський міст, ну, значить, ми згодом побачимо ще кілька дуже цікавих повчальних відео. Дякую. Якою є ситуація із спорядженням ракетоносіїв станом на зараз у Чорному морі, взагалі загалом на півдні? Складно верифікувати, насправді. І у них виникали, ви знаєте, досить тривалий час проблеми з завантаженням. Нема підтвердженої інформації на 100%. Можна припустити, що завантаження саме підводних човнів вони змогли здійснити. Тобто, в принципі, насправді це не такий складний процес. Тобто він спливає, у нього відкриваються ці торпедні відсіки, так само до нього підходить відповідний суднозабезпечення, яке завантажує горизонтально ці ракети. З кораблями трошки складніше, там потрібен кран, щоб їх вертикально завантажити. Щодо крану з вертикальним завантаженням підтвердження не маємо. Принаймні, поки що офіційно не можемо це ніяк верифікувати. Але що стосується завантаження саме підводних човнів, можна припустити, що, можливо, вони цю проблему вирішили, враховуючи, що вони застосовують саме підводні носії. Але це не є ствердження. Тому це якщо брати новоросійську. Тому що все одно кораблі залишаються там. І підводні човни так само, ракетоносії залишаються там. Севастополь, він фактично закритий, Севастопольська бухта. Виходять іноді на зовнішній рейд дуже малі одиниці, це ті самі патрульні катери, які фактично малопомітні цілі, але тим не менш ми їх бачимо так само. Ви також днями говорили про те, що росіяни частіше застосовують мобільні платформи, наземні, Іскандер, БАЛ, Бастіон. Чи Сили оборони України мають ресурси для їх знищення, чи вони надійно захищені росіянами? Ну, особливі застосування ОТРК, ну, це оперативно-тактичні ракетні комплекси, полягає в тому, що вони мобільні. І так ми для глядача розшифровуємо це як мобільну платформу, тобто воно знаходиться на колесному ходу і відповідно може переміщуватися досить швидко. Розгортання у нього коротке, це хвилини, згортання ще менше. Тому так, це наразі є проблемою, проте ця війна – це пошук дії та протидії. От ми знайшли дію в морі, вони шукають протидії. Так само вони зараз знайшли таку дію застосування ОТРК. Відповідно, ми шукаємо так само протидію. І в якийсь момент обов'язково вона знаходиться. Так само і наш ворог знаходить, до речі, протидію для нашої тактики застосування. І, скажемо чесно, те, що працювало вчора, сьогодні вже не працює. І ми маємо вигадувати щось нове, і ми це робимо. Це війна не тільки технології, а й військової думки, тобто винахідливості. І от вони так само намагаються це вирішити. Ви бачите, що вони їх застосовують здебільшого для нанесення ударів не по Миколаївщині, не по Херсонщині, тому що там ближче можна використовувати каби, щось дешевше. Саме по Одесі було кілька застосувань, тому що особливого вибору насправді вони не мають. Так, можна застосовувати
ракетне озброєння повітряного базування. Але, знов таки, літак, він коли вилітає, його одразу видно. ОТРК – ні. Мабуть, тому вони от зараз використовують саме цю систему. Проте, повернуся до попередньої тези. Все одно в якийсь момент знайдемо спосіб протидії і цій системі. На тлі очікуваного наступу росіян, про який наша розвідка каже, має відбутися в кінці травня, на початку червня, чи відбувається посилення військ зараз, російських військ, я маю на увазі, на півдні, і якою є кількість станом на зараз угрупування? Ми не будемо розкривати рівень нашої обізнаності. Можемо лише зазначити, що ознак створення наступальних угрупувань не вбачається. Різких змін стані та положень нема. Тобто, конкретно на нашому напрямку ворог зараз діє не як на пріоритетному напрямку. Так відбуваються штурми, вони постійні, вони важкі. Але вони не є тим, що можна назвати там якимось великим наступом. Ні. Вони штурмують там відділеннями, іноді з технікою, іноді без. Звісно, з підтримкою артилерії. Постійно працюють по лінії бойового зіткнення авіація. Це гелікоптери, які некерованим ракетним озброєнням обстрілюють Су-25, так само разом з ними. І вони втратили один з них нещодавно. Через те, що вони вимушені підходити до ЛБЗ і працювати. Іноді це пушки 34-ті. Тому застосовують, в принципі, все наявне озброєння. Це і КАБи, і в принципі, не меншу роль відіграють дрони, ланцети, які застосовуються як по лінії бойового зіткнення, так і по населених пунктах. Це здебільшого потерпають від них південне узбережжя Миколаївщини, Херсонщина, Оріхівський напрямок, тому що ланцет – це досить дорогий боєприпас, коштовний. І відповідно ним стріляти там по умовному бліндажу не дуже розумно, але вони використовують. Дронів FPV більше 300 на добу пролітає в нашій операційній зоні. Але у відповідь летить більше, скажу вам так. І виконуються вогневі завдання, і виконуються ураження індивідуальних цілей, вони це чудово знають, це не військова таємниця. По результатам саме застосування, наприклад, FPV, все одно у нас є перевага. Ви днями говорили про те, що на острів Нестрига, який взяли під контроль Збройні сили України напередодні, намагаються висадитися росіяни. Яку перевагу дає цей острів, контроль над ним, так? І російським військам, і силам оборони? Для чого цей острів? Чому так багато розмов про нього? Ну, штурм був вчора один, сьогодні зранку був штурм. В принципі, тут насправді все дуже просто. Цей острів, він є останнім в цьому архіпелагом, його назвати не можна, але ця група островів невеличких. Хоча насправді він за своєю територією, мабуть, більше, ніж те саме Велетенське або Кизомис, навпроти яких він знаходиться. Це така невеличка відносна територія, здебільшого вона повністю вся закрита очеретом. І відповідно там досить легко сховатися, насправді, якщо до нього дістатися. Невеличка там є частина така берегова смуга. І для нас це останній острів перед гирлом річки, який входить до нашої частини, до правобережжя. Тобто наявність там ворога – це фактично наявність ворога близько до наших населених пунктів або до позицій, відповідно вже фактично на правому березі. Тому звідти їх, звісно, треба було посунути. Це такий периметр безпеки, тому що далі йде річка. Річка – це відкрита місцина, там вони є більш уразливими. І одна справа – працювати з острова кудись, виходити, маючи там базу, БК, а вони завжди туди затягують одразу все. І провізію, і БК, і все, що тільки можливо, якщо вони десь закріплюються. Роблять схованки, тобто ну, от в цьому сенсі вони, до речі, майна не шкодують. Якщо вони десь кудись залізли, то вони там схоронів нароблять стільки, що насправді можна довго утримувати позицію. Тому, відповідно, нам мати під боком таку позицію ворога
фактично вже на нашому боці річки зовсім не вигідно. А тепер вони штурмують його по воді, втрачають човни, втрачають людей, лежать там на бережку зараз. От, у них такий лунна засмага, така синенька трошки. От, і в тепловізор їх більше не видно. Добре, останнє питання, два точніше. По-перше, з чим ви пов'язуєте активізацію обстрілів Одеси? Куди саме цілять росіяни? Яка в них мета? І якою є ймовірність комбінованого масованого обстрілу України 7, 8, 9 травня, коли в Росії інавгурація Путіна і свято Побєдобєсія? Це стосується активізації, вони зазвичай б'ють настільки, наскільки можуть. Оскільки у них є можливості і сил, стільки вони будуть застосовувати цю силу. Тобто керуються вони іноді військовою доцільністю, але от з мого особистого досвіду і Херсонщини, і Миколаївщини, досить часто це така демонстрація військової присутності. Іноді це абсолютно якось пояснити з точки логіки та військової математики неможливо. Тобто вони можуть просто там обстріляти якийсь об'єкт, який давно вже не працює, мабуть, з радянських часів. Ну, може, вони думають, що там якась техніка. Це таке може бути. Іноді це просто залякування, іноді це дії, які направлені на те, щоб зламити просто нашу, зламати нашу долю, ой, перепрошую, нашу волю до спротиву. Тобто змусити суспільство тиснути на керівництво країни. Під проводом давайте домовлятися. Тобто кожного разу, коли Росія починає знову щось казати про перемовини, вони посилюють обстріли, як правило, для того, щоб ми зговорчиві були, от, як вони кажуть. Тому ну, тут немає нічого нового, в принципі, насправді. Але кожного разу вони керуються якимись там своїми мотивами. А що стосується, ну і знов таки, зараз в них також актуальний мотив – це надання допомоги нашими партнерами. І в такий спосіб вони намагаються загострити. А що стосується масонних обстрілів, ну вони символізм дуже люблять, але не вміють. І так для них там усі ці сакральні дати, коли їхній кровавий диктатор вчергове, не злізаючи, повернеться на цей престол так званої Російської Федерації, чи захочуть вони знову влаштувати криваве шоу. Ну, це такі, що можуть, звісно. Але сказати, що є якісь зараз ознаки, я теж не можу. Ну, тобто фактів, фактичних підтверджень цьому у мене немає, принаймні. Дякую, Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, був моїм співрозмовником. Дякую вам, на все добре. Ну, а вам, пані та панове, дякую за увагу. Підтримайте відео вподобайкою, це допоможе нам залучити до інформування більш широку аудиторію. Обов'язково підпишіться на канал Української Правди, бо правда перемагає. На все добре.